Киян Лопачак з нами є, капітан Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Маркіяне, слава Україні! Вітаю вас в нашому етері. Героям слава. Хотіли з вами обговорити і актуальні теми, але, зокрема, цікавить і те, яка ситуація на тих ділянках фронту, де ви перебуваєте. Що ви зараз загалом спостерігаєте від дій ворога? Чи змінилась якась тактика? До чого вони вдаються? Ну, насправді, ситуація по всій лінії фронту на Донеччині, по східному напрямку, вона не змінюється вже декілька місяців. Ми спостерігали і спостерігаємо постійно так звані місні штурми. Ворог, як вдавався до тактики абсолютного знищення українських міст і населених пунктів, так діє і зараз. Тобто, фактично йде повне знищення спочатку цивільної інфраструктури, потім тотальне знищення повністю всіх будов, всієї інфраструктури і з подальшим витісненням сил оборони. На жаль, це відбувається по всій лінії фронту. Воно не відбувається, там, скажімо, немає якогось такого миттєвого швидкого просування, але, на жаль, ці, скажімо, витискання за допомогою авіації, витискання за допомогою все ж таки на даний момент суттєво переважаючих артилерійських снарядів і артилерійських пострілів, в яких ворог має зараз перевагу, все ж таки призводить до певного просування на деяких ділянках фронту. Як ви гадаєте, от що може означати відправка військ КНДР до нас? Наскільки це велика загроза? Що про це думаєте? Хоча от вже від пана Лейка чули, що цих військових, принаймні в форматі якогось інструктажу для нашого ворога, ми вже впродовж кількох місяців, так, спостерігаємо? Ну, тут важко сказати, тому що ми зараз спостерігаємо, ну, особисто там читаємо різні думки експертів, розвідки. Тут декілька питань, насправді. Хто приїхав і скільки? Де їх будуть використовувати? Якщо це є військовий контингент, який буде там не на допоміжних роботах, а який буде набиратися військового досвіду і допомагати силам росіян, скажімо, безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Проговорюю, що це швидше за все, що буде Курська операція, що події будуть відбуватися в Курську. Ну, що тут можна говорити? Однозначно, що будь-яке посилення в живій силі ворога – це є, ну, край негативний момент для нас. Ми можемо стверджувати і міжнародну, тобто, скажімо, розвідки, які спостерігають за тим, що відбувається в Північній Кореї, можна констатувати, що це є, не можна сказати, що хороші солдати, але це є стійкі, ідеологічно підковані, зазумбовані раби свого режиму, які будуть виконувати те, що їм скажуть, і будуть виконувати це добре. Тобто це однозначно посилить Російську Федерацію в тих місних штурмах, які вона зараз, скажімо, використовує своїх солдат, вона буде мати додатково якийсь там людський ресурс, скажімо, для намагання витискання наших сил. З точки зору взагалі прецеденту, це, на мою думку, ми спостерігаємо дуже кволу і вялу реакцію Заходу, тому що такі прецеденти, коли один диктаторський режим допомагає іншому диктаторському режиму, перекидає війська, і що найгірше для наших західних партнерів, вони будуть отримувати передовий бойовий досвід, тому що все ж таки та війна, так як ми зараз навіть спостерігаємо, вона змінюється не то, що там кожен рік, вона змінюється надзвичайно динамічно кожного місяця. Змінюється тактика і наша, і ворога, змінюються сили і засоби, які користуються і ворог, і ми. І ця динаміка, вона, за нею треба слідкувати, її треба опановувати, її треба вивчати, її треба впроваджувати. Коли безпосередньо Північна Корея буде мати досвід до, скажімо, тих методів сучасної війни, які зараз використовуються в Україні, можна буде сказати, що вони будуть, ну, становити набагато більше загрозу, ніж це було до цього. Нам би хотілося... в принципі, коли, скажімо, ніхто ніяк не реагує, окрім якоїсь турбованості, ми спостерігаємо. Ну, тобто так демократія в диктатурі не знає, як має виграти війну, коли всі спостерігають, думають, аналізують, дають якісь свої оцінки, а жодних реальних кроків немає.
Так, це правда, що ми від наших партнерів, звісно, чекаємо якоїсь більшої реакції. І ну, кілька тижнів вони, в принципі, казали, що подивимось, у них точних даних нема стосовно того, що ці військові є на території України і будуть брати участь у бойових діях. Але вже зараз ці факти нібито без заперечень. Крім того, сам Путін заявив, що, ну, можливо, якщо є ці знімки, ну, то, значить, це правда. У нас коротка реклама на телеканалі «Еспресо» і за кілька хвилин повернемось. Але на Ютубі, говорить Великий Львів, на телеканалі НТА, ми далі продовжуємо працювати. Нас чимало людей дивиться зараз онлайн цю трансляцію, тому що, очевидно, для людей це важливо те, про що ми говоримо. Пане Маркіяне, ми ще також обговорювали історію з боротьбою. Мені все-таки хочеться вірити, що це буде боротьба, ефективна боротьба з корупцією в Україні. Як ви спостерігаєте за цими процесами з точки зору військового, з фактично бойових позицій? Ну, це таке, знаєте, що нам цим робити і чи нам вдасться це все побороти? Нам це кому? Українському суспільству. Українському суспільству, ну, дивіться, якщо говорити, ну, як ставитися, ну, до корупції не можна ставитися там позитивно, де би ти не був. Чи ти би не був військо, чи ти там, скажімо, у Львові, чи ти в Тернополі, чи ти, чим би ти не займався. Корупція під час війни, ще особливо те, що стосується обороноздатності, підриву обороноздатності, те, що стосується зловживання, маніпуляції, вкрадання, грубо говорячи, сил оборони, чи тих засобів, які призначається для сил оборони. Я про це особисто вже говорив неодноразово. Тут має бути, тобто, максимальне покарання, пожиттєве, там, максимальне, яке тільки може бути, причому безапеляційно. Чому до цього не приходять, всі тільки про це говорять? Мені про це важко сказати. Для цього є в нас, яка не є влада законодавча, яка має, ну, на мою думку, трошки жорсткіше до цього ставитися і ставити, скажімо, більш ультимативно. Якщо там щось не вдається, ну, принаймні, я про це, про якісь радикальніші методи, ну, рідко коли чую. Хоча був так само депутатом Верховної Ради і знаю, наскільки деколи можна піднімати градус і добиватися своєї думки, своєї точки зору. Тому що, на жаль, з такими процесами воно не то, що підриває, там, скажімо, якусь там довіру чи вбиває мотивацію, але воно викликає, м'яко кажучи, дуже гарячі дискусії, деколи не до кінця приємні, коли бійці задають там якісь питання в нашому колі, деколи просто не знаходиться слів, щоб якось адекватно зреагувати чи пояснити, чому воно так відбувається. Тому, з іншого боку, ну, давайте подивимося правді в очі. Ну, ці ж люди, які беруть хабарі, там, вже там, я не знаю, вже навіть не знаю, про кого говорити, тому що за крайніх два тижні там як не МСАК, то ще щось, як не прокуратура, то, ну, коротше, там все на купу. Так? А звідки вони взялися? Вони ж не з космосу прилетіли. А хто давав їм ті хабарі? Тобто ми коли говоримо, що там затримали того, от вони там по підрахунках там за там 2000 людей, там, скажімо, обслужили в лапках, так? Отримали хабарі, ті там стількись, там декілька сотень, ті там стільки мільйонів награбли, там по підрахунках теж там декілька сотень. Ну, ці ж люди, вони ж серед нас. Тобто давайте дивитися правді в очі, що, ну, скажімо, частина суспільства бере ці хабарі, частина суспільства свідомо їх дає. В кінцевому результаті програє загалом українське суспільство, тому що, знову ж таки, з таким підходом, ну, війну буде виграти дуже важко. Більше того, найгірше в тій ситуації, що... Невеличка пауза, пане Маркіяне, ми повернемось на еспресо, і ви завершите свою думку. Дякуємо, що ви нам пишете коментарі у нашій трансляції. Ми повернулися в ефір телеканалу «Еспресо», працюємо наживо зі Львова. Зараз є на скайпі з нами Маркіян Лопачак з передової. І, Маркіяне, от завершіть свою думку. Запитали Маркіяна про корупцію, про боротьбу і з тим, що в нас в Україні відбувається. Найстрашніше для мене, чого я не можу зрозуміти, і питання, на яке ніхто, скажімо, не дав. Ми чуємо дуже багато про, там, скажімо, облав ТЦК, ми чуємо багато про затримання і порушення різних кримінальних проваджень, але я не чув в тих всіх резонансних справах жодного логічного завершення. Ми чули про масу звільнення
масу звільнень чиновників, топ-чиновників, різних порушників і так далі, з центральної влади, з місцевої, там от будь-звідки. Я не чув, що ці люди мобілізовані і долучені до сил оборони. Я не чув, там, скажімо, там, що масово оці всі затримання, які відбувалися, що ці люди є покарані, вони несуть відповідальність за ті дії, які вони зробили. Я, крім того, що, скажімо, хтось говорить про це по телебаченню, немає осуду суспільства шаленого. Тому що, знову ж таки, кажу, люди шукають всі можливості. Там, і от я недавно був у відпустці декілька місяців тому у Львові. І я був в певному шоці, коли там в певних колах абсолютно нібито адекватні люди, нібито притомні люди, вони проговорюють, скільки коштує система шлях, щоб виїхати. Вони проговорюють, там, скажімо, які зараз є нюанси, щоб відмазатись, не йти служити. І це проговорюють чоловіки, це проговорюють їхні жінки, це проговорюють їхні родини. Вони спілкуються між собою. Це нормальні теми. Тобто я, от коли з боку там два рази був присутній на тих розмовах, от я просто, ну, в мене такий штопор був, я не знав, типу, ні що сказати цим людям, ну це там хороші знайомі, ніяк реагувати на їхні дії. Але от з цього всього починається. Тобто люди шукають можливості, інші люди використовують цю можливість для свого незаконного збагачення. Але це проблема, от що ми маємо з цим робити, давайте найкраще цього не робити. Якщо ми як суспільство маємо щось з цим зробити, найпростіше для суспільства цього не робити, не породжувати цю корупцію і не сприяти цій корупції, щоб потім її не засуджувати.